Понад 1000 мобілізованих нацгвардійців навчив працювати у складі підрозділів інструктор Богдан Гоголь. З Богданом ми зустрілись у тирі, але влучно стріляти – це далеко не все, чому вчать бійців. Наприклад, важливий аспект – підхід до приміщення, в якому далі буде зачистка. Далі навчають людей заходити в саме приміщення і розподілятися по групам на зачистку кімнат, перевірку коридорів інших приміщень. На наших заняттях відпрацьовуються такі питання, як підхід до приміщення, в яке в подальшому буде зачищуватися на наявність противника, який, можливо, десь засів, заховався в даному приміщенні. Наступний вхід саме приміщення і далі розподіл груп на зачистку окремих кімнат, перевірку повністю коридорів і іншого роду приміщень. І так, поки кожен куточок будівлі не буде повністю нам відомий, до, як ти кажеш, до останньої пилинки. Більшість з його курсантів ніколи не мали військового досвіду і взялись за зброю від початку повномасштабного російського вторгнення. До кожної людини потрібно знайти підхід. Тобто треба розуміти, що приходять різні категорії людей різного віку, і відповідно з кожним треба знайти спільну мову для того, щоб йому викласти матеріал і потім з ним подальшому працювати. У нас спочатку повномасштабної війни 70% особового складу – це все баристи, вчителі і половина яких не мали бойового досвіду, які зараз мають такий бойовий досвід, що можуть дуже багато людей навчити. Тобто це залежить від самої людини. Буває кадрового військового, який вже певний період на контракті, його тяжче вчити, ніж того вчителя, який вчора прийшов, чи того самого бариста. Тобто залежить все від самої людини. Богдан розповідає, підготовка починається в самому підрозділі. Перших днів, коли військовослужбовець приходить, є певний період адаптації. В подальшому він проходить індивідуальну підготовку. Тобто з індивідуальної підготовки все починається. Елементарні питання вогневої підготовки, тактичної підготовки, топографії, інженерної підготовки і так далі. Після того, як військовослужбовець пройшов індивідуальну підготовку, відповідно, можемо вже відпрацьовувати в складі груп малих по 4-5 людей і в подальшому в складі відділень. Інструктор наголошує, безумовно, мотивація сильно впливає на бойовий дух. Якщо, наприклад, ми постійно себе вдосконалюємо, у нас постійно є мотивація себе вдосконалювати, у нас є якісь цілі, які ми хочемо досягти, відповідно, ми будемо постійно вдосконалювати свої навики і піднімати свій рівень підготовки. Будь-які штурмові дії чи зачистка – це підвищений ризик. Чи буде підрозділ штурмувати окопи або лісопосадки чи будівлі. Рівень небезпеки втрати особового складу є високим. Тому злагодженість дій підрозділу значно зменшує ризик втрати чи вогневого ураження підрозділу. Під час підготовки використовують різні засоби імітації – страйкбольні і димові гранати. Тактичні навчання проходять з виходами на добу або на 3 доби. Відпрацьовують обладнання позицій – вихід з позицій. Сьогодні от вони, наприклад, прийшли на позицію, це на навчаннях, вони обладнують позицію, їм вже в обід там говорять такий-то підрозділ, задача, така-то година, штурм сусідньої посадки. А в тій посадці, допустимо, сидить якийсь інший навчальний підрозділ, якого задача обороняти посадку. А потім ввечері всі грязні, з довольними втомленими обличчями, чистять своє обмундирування і йдуть вечеряти. Якщо вернулися в підрозділ, якщо не вернулися в підрозділ, відповідно, на позиціях, яких вони вирили, обладнують собі місце для ночлежки і там, відповідно, ночують. Богдан каже, завжди військовослужбовцям повторює, що в них є час готуватися, а в людей, які пішли воювати 24 лютого 2022 року, не було часу, щоб здобувати ці знання, не було можливості відпрацювати свої навички. У нас є час, щоб готуватися, і цей час нам необхідно використовувати доцільно. Всім військовослужбовцям, всім підрозділам, якими ми проводили підготовку, хочу побажати чим пошвидшого повернення додому, цілими, неушкодженими, побачити своїх рідних, близьких, сімей, дружин, дівчат. Бажаю вам успіхів і чим швидшої перемоги.